ефірі програма «Тема дня» на ЮАКРИМ, в студії Георгій Спасибоплоцький. Опозиційний депутат Держдуми Росії від Криму Михайло Шеремет запропонував розглянути питання поступового закриття хімзаводів на півночі анексованого півострова. Про це він розповів російському виданню РІА Новості. На його думку, в перспективі на півночі Криму можна було б розмістити кластер підприємств, що спеціалізуються на виконанні замовлень військово-промислового комплексу. На півночі анексованого Росією Криму є кілька хімічних заводів, серед них Кримський содовий, бромний заводи та Кримський титан. Саме на останньому у серпні та вересні минулого року трапились викиди хімічних речовин. В нас в гостях військовий експерт, журналіст-розслідувач Юрій Колесник. Вітаю вас, Юрій. Доброго дня. Ці прекрасні екологічні ініціативи депутата Держдуми від анексованого Криму, вони, звичайно, прекрасні. З одного боку, Кримський титан – це дуже сумна історія, як, власне, інші хімічні заводи. З іншого боку, в контексті Сєвєродвінськ, Лашарік і інші, так би мовити, перемоги військово-промислового комплексу, які не порадували сусідів Росії, в тому числі навіть до Одеської області, де що там хмаринка дійшла. Більше того, навіть на Одесу. От, ну, давайте що ж, розберемось, що там, чим небезпечні підприємства хімічні на півночі Криму, ну і, власне, чим їх збираються прекрасним замінити. Ну, давайте подивимось, що можна розмістити на півночі Криму, да? В будь-якому випадку це буде хімічне виробництво. Чому? Ну, тому що інфраструктура вже готова, да. А знову ж таки, кислотні відстійники, вони зараз Кримського титану, да, вони зараз взялися. Ну, це можна назвати цю корку коксом, да, чи ще чимось, тобто під нею кислота. Але зверху начебто все нормально, саме тому цього року не було таких викидів, да? Тобто воно вже там капсульоване. Але коли-небудь кримчани, ну, власне, в Чорнобилі є конфаймент, але там ще під цією коркою там і досі відбувається там все сумно і дуже цікаво. Можливо, хтось дисертацію напише. Звісно, обов'язково коли-небудь знімуть фільм «Катастрофу» Голлівуд. Ну, я не знаю, як він буде називатися. Швидше за все він буде називати «Кислота», і це не те, про що подумали наркомани. Да? Тобто це буде саме кислота. Їдьте в Армянськ. Да, їдьте в Армянськ, да, і потеряйте свою кожу, і будьте щасливі. Значить, знову ж таки, тобто інфраструктура там зроблена для хімічних виробництв. І щось інше, окрім хімічних виробництв, там розмістити не можуть. А що таке військове хімічне виробництво? Це або вибухівка, або бойові отруючі речовини, або пороха. Да? Ну, знову ж таки, це вибухівка. Або це, власне, щось пов'язано із виробництвом радіоактивних бойових ізотопів. Да? Тобто, щось з того, чим заправили ракету «Буревісник». Тобто, ну, власне, я думаю, що за 6 років більшість кримчан вже побачили, що таке «Русський мір». Ну, я думаю, що не все побачили, тому що не всі живуть в Сєвєродвінську, чи не так, правда ж? Ну, ті, хто живуть в Сєвєродвінську, вони там щось своє бачать. Вони одразу побачили. Ті, хто живуть в Армянську, вони там бачать Кримський титан, наприклад. Але вони до них, не виключно, що до них не зовсім доходять. Вони думають, що питання в Дніпровській воді. Там же питання не в Дніпровській воді. Ну, по федеральних каналах показують Дніпровську воду, а не Сєвєродвінська, очевидно. До речі, Дніпровська вода ніколи не поступала, кому цікаво. Ну, що ж, власне, що відбувається, яка ситуація в Армянську через рік, майже через рік після аварії, хочу запитати в Тетяни Тимочко, вона еколог, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Вітаю вас, пані Тетяно. Дивився, от дуже цікаво, приїжджав нещодавно днями в Армянськ спікер окупаційного кримського парламенту і сказав, що завод, звичайно, приїхав він куди? В Армянськ, на завод «Кримський титан». І сказав, що це прекрасний завод, що добре, що його після 2014 року вдалося зберігти. І, ну, незважаючи на якісь ініціативи в Держдумі, що замінити
замінити хімічні підприємства в Криму, наприклад, там підприємствами військово-промислового комплексу російського, ніхто, вочевидь, не збирається, схоже, закривати кримський титан. Безперечно, ніхто його закривати не буде, тому що це величезне виробництво, і власники цього виробництва платять податки добросовісно в бюджет місцевий, тому ніхто не буде закривати це підприємство. І крім того, ми в минулому році пам'ятаємо цю аварію, і наслідки ніхто не розглядав. Вже тоді сказали фахівці місцеві, я маю на увазі окупаційної влади Росії, що там все в порядку. І на відміну від українського законодавства, яке досить жорсткі мало вимоги до цього підприємства, там зараз до них таких вимог ніхто не пред'являє. Тому, звичайно, це підприємство закривати точно не будуть. З прекрасного, я б сказав би, по Армянську зараз їздять, зрідка, але їздять такі мікроавтобуси, зробили з хімічними лабораторіями, які там відбирають проби повітря, ґрунту і так далі, щоб з'ясувати, чи нема там нових викидів. Ну і, звичайно, спонсор цього заходу – це завод «Кримський Титан», про що і написано на бортах цих мікроавтобусів. Уявіть собі, це як курку запустити в курник, і вона буде сторожувати і розказувати про порядки. Однозначно, що там немає точної інформації, що ніхто її подавати цю інформацію не буде, якщо сам забруднювач цю інформацію нібито збирає і інформує місцевих жителів. Уявимо собі, все-таки ініціатива в Держдумі там отримає якусь політичну підтримку. Візьмуть і закриють завод «Кримський Титан». Ну, завод-то закрити можна на замок, наприклад. А що робити з тими кислотними відстійниками? Наскільки, як ліквідовувати цю ситуацію? Насправді, досвіду рекультивації території, очищення територій від залишків хімічного виробництва не було в Україні до того часу, ще коли до окупації. І зараз тим більше цим займатися ніхто не буде. Окупаційній владі це взагалі не цікаво. І ці хімічні елементи, вони зараз потрапляють і далі будуть потрапляти в навколишнє середовище, отруювати повітря, отруювати ґрунти. Це попадає в ґрунтові і підземні води. Тому є серйозна загроза. І хоч би його і навіть закрили, то це не головне, тому що залишається залишки цього виробництва, забруднені території, відходи, шламонакопичувач. Тому насправді це серйозна загроза. І коли підприємство працює, воно принаймні контролює хоч більш-менш ситуацію тими відходами. Якщо це підприємство буде закрите, то ці відходи будуть безконтрольні, і це, звичайно, призведе до найгірших наслідків. Такі невеселі перспективи. Дякую, пані Тетяно. Крім економічного там обґрунтування закриття «Кримського Титану»? Економічного взагалі немає обґрунтування. Чому? Тому що продукцією «Титану» вже користують російські ВПК. Тобто, це об'єктивно, да? Тобто це на окупованій території завод. Хто користується здобутком окупованих територій? Окупант. Це нормально, да? Тобто це очікувано, скажімо так. І закривати його, звісно, не будуть. Але, підкреслюю, інфраструктура вже там створена саме під хімічне виробництво. Є ще кримський содовий, наприклад. Теж хімічне виробництво. В принципі, цю соду вдається, там є судна-порушники, які заходять в окупований Крим, і все-таки цю соду вивозять. Да. Частину соди там вивозять через Росію, там щось іде на Сирію, щось іде туди, так само, як і продукція «Кримського Титану». Якщо туди все-таки, уявимо собі, Росія любить ухвалювати такі політичні рішення, наприклад, зробимо йотафон, непотрібний. Вони зробили міст, як це відобразилося на Криму? Ніяк, наприклад. Але розпіл бюджету і так далі. Давайте ми туди заведемо ВПК. От є такий Рогозін, прекрасна людина. Є Ілон Маск, а є Рогозін. Рогозін, так. Є Ілон Маск, а є Рогозін. Є Ілон Маск, а є Рогозін. Якось ракета, а є Рогозін.
і якісь мільярди там доларів ідуть на Роскосмос, ну, але вот, наприклад. І він так достатньо жваво рапортує. Наприклад, ще в 2017 році рапортував, що ми тут, от є доповідь Дмитра Рогозіна, прекрасна, від 4 серпня 2017 року. Значить, він Медведєву, прем'єр-міністру, значить, обмальовував ситуацію, як там можна розгорнути в Криму ВПК. Ну, так само, як Роскосмос. ВПК чи новий космодром? ВПК, да. Він зауважив, що на території Криму 16 підприємств оборонно-промислового комплексу, з них 10 – це суднобудівельна промисловість, 3 – авіаційна, 2 – це звичайні озброєння, і 1 – радіоелектронного спрямування. Задіяно 8300 людей. От. Ну, далі там є ці космічні плани космічного масштабу. Там ще ЦУП-2 є. Центр управління польоту, 2 дублюючі. Це ну, тим не менш, чи можуть ці підприємства заробляти гроші, так? Дивіться, заробляти гроші якщо можуть... Якщо соду і там, титан можна продавати, чекайте, то... заробляти можуть будь-які підприємства, тим більше, якщо мова йде про окуповані території, то кінець кінцем, перед тим, як ми отримуємо ці території назад, окрім хімічного забруднення, яким нам гарантують, так? Радіаційного забруднення, яке вже гарантовано на Донбасі, да? Ми, окрім цього, отримаємо фактично площадки, можливо, з корпусами, хоча не факт, але без виробництв. Тобто кінець кінцем вони зароблять тим, що вони просто виріжуть підприємство на металобрухт. Тобто ну, не треба думати, що хтось, це частина кримчан, думає про себе, що вони російські люди. Да? Насправді вони завжди для Росії будуть ну, хахлами вонючими. Як казав класик радянський, да. Баби ще наражають. Да, баби ще наражають. Да. Да. Ну, тут ще один нюанс. Але класиком був Георгій Жуков, треба зрозуміти. Ну, да, що ж, да, маршал. Да, маршал Жуков, да. Тут ще один нюанс. Якщо підприємство заробляє, воно щось має виробляти і продавати, наприклад. Да? В Криму, наприклад, не працює Сбербанк Росії. Не працює. Він не хоче потрапити під санкції. Тобто, якого типу виробництва можна там розмістити російські, які потенційно можна комусь продати, наприклад, і не потрапити під санкції? Відповідно, там можуть бути тільки виробництва, які є вкрай небезпечні для розміщення на території Російської Федерації. Тобто таке, що в принципі легально і не продаси, наприклад. Таке, що легально і не продаси. Ну, С-400 там не будуть ракети протиповітряні виробляти, очевидно. Ні, не будуть. Правда не будуть. Ж, да? Їх в іншому місці не виробляють. Да. Ну, що там може... Що ще Росія? Там дуже, там... Літаки будуть виробляти в Криму? Ну, практика показує, що там їх частково ремонтують, але не більше. Так. І, знову ж таки, не літаки, а там вертольоти саме морської авіації. Далі. Що там може бути розміщено? Там можуть бути розміщені, в першу чергу, небезпечні хімічні виробництва. І далі... Які можуть продавати, наприклад, продукцію цих хімічних виробництв військово-промислового спрямування кому, наприклад? Ну, в Сирії використовується навіть просто хлор, наприклад. Да, до речі, і в ООН були доповіді щодо да, хімічних атак да, в Сирії. Да. І, до речі, з використанням звичайного хлору, здебільшого. Хоча там був насправді і прит, і інші речовини. Значить, але що там знову може бути розміщено? Там може бути розміщено підприємство, яке зберігає небезпечні відходи. Ну, це не їхня територія, вони розуміють, що це не їхня територія. Вони, ну, їм не шкода це, розумієте? Так само, що ми ще здригнемося, коли осушимо шахти Донбасу. Весь світ здригнеться, повірте. Говорити про долю Криму, якщо ми говоримо про долю Криму, ми, на превеликий жаль, говоримо тільки про консистенцію фаршу, розумієте? І про рівень забруднення території, і не більше. На превеликий жаль. Це майбутнє. І чим швидше Україна поверне контроль над Кримом, тим менші екологічні наслідки будуть для півострова і, власне, для всього Чорноморського регіону. Ну, хочеться вірити. Ну, що ж, про ці перспективи хочу поговорити з Борисом Бабіним. Він був представником президента в Криму, юрист-міжнародник. Вітаю вас, пане Борисе. Доброго вечора.
Ми обговорюємо такі ініціативи від окупованого Криму, депутата від окупованого Криму в Держдумі. Давайте ми там закриємо кримський титан і содовий і зробимо такі хороші, добрі, екологічні підприємства військово-промислового комплексу Росії. Да? Отака перспектива, наприклад. Ініціативи, вірніше. По-перше, наскільки реально закрити кримський титан? Ну, будь-який завод можна закрити, це ж, ну, питання технологічне. У кримського титану сьогодні три основних проблеми. Перша – це сировина. Вони мають логістичні проблеми з доставкою супроти законодавства України. І його цеха заточені під працювання саме українського ільмініту з українських родовищ. Ці спроби постачати ільмініт з Норвегії, з Африки призвели до того, що у них там почалися істотні проблеми технологічного циклу. Це перша проблема. Друга проблема – це вода для технологічного циклу. Вони не бурили там свердловин, але вони мають обмежену, то кажуть, спроможність на кількість води. Третя проблема – їм слід кудись скидувати відходи. І якщо ми будемо далі документувати це як екоцид, а це є екоцидом, бо вони там знищують екологію через викиди, це для них будуть величезні ризики, зокрема і міжнародні правові, і для конкретних осіб, бо це, вибачте, злочин. Щодо інших заводів, якщо взяти содовий і бромний заводи Красноперековську, їм також потрібна вода, якої немає. Також бромному заводу потрібна рапа Сивашу, подачу якої в той час, коли я був в Херсоні, було перекрито. Ми зупинили насосну станцію, яка качала їм рапу на мості Куцара, це підконтрольна територія. І якщо постачання цієї рапи не відновилося, а я сподіваюся, що воно не відновилося, у них просто нема сировини для бромного і судового заводів. Тому і зупинка – це питання часу. І якщо вони не хочуть вести переговори про деокупацію, демілітаризацію цих територій, що є єдиною умовою постачання сировини на ті заводи, які будуть працювати в межах українського законодавства чи якогось перехідного правового режиму, але в будь-якому питанні без контролю окупаційної влади, якщо для них це не прийнятно, то вони їх будуть зупиняти. А далі у них є проблема двох міст, мономіст, які є ризикованими в цьому плані, бо іншої роботи там немає. І, звісно, вони зараз будуть вигадувати що завгодно. Але є простий факт. Ну, якщо Російська Федерація хоче розміщувати якісь об'єкти військово-промислового комплексу за декілька кілометрів від адмінмежі з власним супротивником, з Україною, ну, я не знаю, що вони там хочуть виробляти на тих підприємствах. Ну, це, як на мене, знаєте, більш такі заяви дуже неосвіченої людини, який, ну, слід щось сказати, ну, хоч щось. І ось вона каже слова. Дякую, пане Борисе. Ну, до речі, ще цікаво. Давайте я поясню, що таке рапа. Рапа – це концентрований розчин. Розуміло, да? Цікаво, от зараз згадалось, 18 серпня 1941 року радянські війська при відступі підірвали Запорозьку ГЕС. 80 тисяч тільки радянських військ загинуло. Власне, переважно радянських. Німці майже не постраждали. Вони не встигли підійти просто. Вони не встигли підійти. В Радянському Союзі атомні станції були розташовані, ну, кілька в Україні, Прибалтика, Ленінград. Якщо, наприклад, каварний сапог НАТО почав би наступати, це як був такий ранцевий ядерний фугас, який, коли наступають ворожі війська, підриваєш. 0,2 і 0,8 кілотон вагою 42 кілограми. Да, був такий. Ну, ми не будемо зараз про них, бо подейкують, що в Україні кілька залишилось. Україна каже, ні, звичайно, ні. Тому ми, тобто, в принципі, ядерні станції теж могли би бути як такими мегафугасами. Ну, власне, приклад вам четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС. Да, випалена земля нікому не потрібна, в принципі. Не випалена, да? Швидше заражена. Та сама історія з Кримом. Він настільки сакральний став, що якось уже його і полишати важко, і тягти важко, і якщо щось станеться, і краще, то, наприклад, зробити його, да, краще, там, да. Таке я щось вже, кажу, да. Чому я кажу про хімічні підприємства? Да. Забабахати, і вже там чому ніхто не захоче. Чому я кажу про хімічні підприємства? Тому що це спосіб утримання, якщо не контролю над територіями, то контролю над розвитком країни ворога. Тобто Україна – це країна ворог Росії. Так Росія вирішила. Ну, і навіть от Борис Бабін щойно це сказав. Далі. І відповідно, це логічні дії з боку ворога. Абсолютно логічні. Ну, ви бачите, вони своїх не дуже шкодують. За своїми не дуже шкодують, розумієте?
А ми ж взагалі для них невідомо, невідомо хто, невідомо що. Да. Ну, тобто, в принципі, лишається бомба уповільненої дії, ну, власне, сам Кримський Титан. Власне, сам Кримський Титан. З цими прекрасними покладами кислоти. Вони спровокували, я думаю, все ж таки, оці кислотні викиди, просто щоб якимось чином юридично примусити Україну дати воду. Ну, нічого з цього не вийшло. Да, до речі, теж ситуація. Да? Чи не може бути ці заяви в Держдумі сигналом того, що вони зрозуміли, що і при президенті Зеленському, може, вони там, знаєте, нафантазували собі, що він там, наприклад, дасть воду, а він поки що не дає ніяких там, ну, знаєте, передумов. Там, Зеленського того, що... можна звинувачувати у чому завгодно, але він не ідіот, це точно. Це дуже добре. Да. Значить, знову ж таки, якщо в нього радник Коломойський, то, ну, з розумом... Він воду на Кримський Титан Фірташу не дасть. Навряд чи, навряд чи. Ну, теж плюс. Да, за Ігорем Валерійовичем, скажімо так, такого меценатства не водилося. Да, так, не так, водилося, так. Да. Тобто він все ж таки такий прагматичний людина. Тобто, ну, знову ж таки, шахматист, маємо на увазі. Ну, шахматист – це, щоб було зрозуміло, тобто в нього навіть є певний спортивний титул шахматиста. Тобто, нічого собі. Що ж, дуже добре. Так, досить цікава людина. Значить, але зробити випалену землю аж бігом, для Росії тим більше, наразі. Ви ж бачите, що в собі відбувається, так? Да? А що ви думаєте, це китайцям готують такі подарунки? Ні, я думаю, все набагато простіше. Якщо не наше, то й не шкода. Да? Можливо, це винищують ці лісові масиви, які не спромоглися продати. Тобто вони зрозуміли, що вони це вже не продадуть, і вони це просто нищать. Якщо ви звернули на увагу, то знову ж таки піднялося знову питання про повернення території Японії. Вони знову піднімають питання про два острови, але, повірте, вони віддадуть до Камчатки. І Сахалін віддадуть. Ну, власне, це японські території, об'єктивно. Ну, це правда. Так. Да. Значить, і тому казати про те, що вони будуть щось шкодувати в Криму, ви подивіться, що вони творять на узбережжі. Ну, це ж за межею. А що творять? Якщо вже останні ватники вирощають, що при Україні було краще, ну, один навіть самоспалився, це було 2 роки тому, в нього а скільки сидить, зустрічав а скільки вже сидить, весну, да? А потім уявіть забрали собі, його ресторанчик. Уявіть собі, скільки вони боролися за русський мір, що в цьому русском мірі сісти за грати. Ну, це ж круто. Ну, от, наприклад, лівий радикал Каракашев, який отримав там, да. Ну, так непогано отримав, статтю. Ну, правда, отримав він, до речі, не, ну, політичну статтю за те, що, я так підозрюю, що захищав там таке унікальне озеро під Євпаторією з грязями лікувальними. Ну, віці, і от, да? За цей... Боротися з Україною і сісти, да. Сісти за озеро, яке захищало Україну. Ну, просто хтось це вирішив це там просто, забудувати, да, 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 політичну статтю. Отак, отак вони і живуть. Тобто, розумієте? Російський мір і свідомість – це, ну, це речі несумісні. Да. Ну, тим не менш, якби мілітаризація Криму все одно триває, так чи інакше. Є суднобудівельні заводи, в них є куратори, заводи-куратори з Росії, це так називається, щоб ті заводи не потрапили під санкції. Є, звичайно, такі дуже амбітні плани були до 2020 року замінити там якусь вони, частину підводного вони атомного там, флоту. Вони там тримають, розумієте, вони там тримають межу. Тобто в них не до кінця беруть під юрисдикцію Росії, щоб не потрапляти під санкції. А вже ж. Тим не менш, все одно є такі амбітні плани, озвучені російським урядом. Є там досить, насправді, невеликий флот російських атомних підводних човнів з атомні тактичним. Точно? Їх просто по пальцях можна, насправді, перерахувати, тільки, які зараз знаходяться в строю. І більшість з них вийде з ладу. Ми говоримо про Чорне море? Ми говоримо про весь російський флот. А. В усіх морях і океанах. Зрозуміло. Північний, Тихоокеанський, Середземноморський і так далі. І цих підводних човнів буквально 15 штук, і їх, скажімо так, кількість скорочується тих, хто на ходу. І треба їх замінювати. Водночас існує амбітний план набудувати ще щонайменше там
120 кораблів, які б, ну, по всіх флотах Росії, які могли б там підтримувати боєздатність. Ну, враховуючи те, що російський флот достатньо розпорошений і ресурсів на це тут не так вже багато. Тут я можу сказати, звідки ці амбітні плани і чому вони провалилися. Дивіться. Ну, от Лошарік той самий згадає, але вони, дуже показовий історія. Їм здавалося, що якщо вони захопили Севастополь, відповідно, вони захопили Севастопольський інститут, здається, атомної промисловості. Я точно зараз абревіатуру не згадаю. Це, власне, один з основних розробників атомних енергетичних установок. Але вони до кінця його собі підкорити не можуть і знову-таки скористатися його розробками, справді розробками унікальними. Щоб ви зрозуміли, розробками Севастопольського інституту користується навіть НАТО. Але вони скористатися не можуть. Знаєте чому? Тому що відбулася технологічна деградація. Причому, якщо протягом 20-річчя правління Путіна вона була поступовою, то протягом останніх 6 років це був, знаєте, це навіть не можна сказати деградація, це можна сказати технологічне руйнування. І вони, навіть якщо цей інститут щось може розробити, Росія, в принципі, не здатна, в принципі, це запустити у виробництво. Так, да, слухайте, сказали, 20 років править Путін, там на мітингах в Москві ходять молодь і кажуть, що я народився, там президентом вже був Путін, да? В Радянському Союзі. Да. Згадалась дата, вже так кінець програми. В далекому 1991-му, саме цього дня, 19 серпня, в Москві, я ще не знав, що відбулося в Москві, я прокинувся, телевізор у мене не працював в той момент, дзвонить сусід, каже, щось по телевізору показують Лебедіне озеро і щось нехороше відбувається. Я взяв свій радіоприймач з голосами вражніми, там послухав, ага, ГКЧП. Да, ну це був такий останній вздризг агонія цього там напівтрупа Радянського Союзу, правда, водночас народжувалось щось інше. Що ви робили в цей день 91-го кажу, року? Як є. Побачив, що відбувається. Це 91-й рік, мені було 19 років. Я підняв стопер за те, що, блін, слава Богу, позбулися Горбачова. Потім подивився на оці руки Янаєва. Оці от. Пам'ятаєте? Да, пам'ятаю, ну, що? Мені було 16 років. Я дивився на ці руки, думаю, а другу стопку я підняв за те, щоб і цих не було. Врешті-решт трапилось і перше, і друге. Ну, прекрасно. І народилась інша цікава організація, якою вже багато років, багато поколінь російських телеглядачів лякають російські телеканали. Да, народилась вона. Це була хлопця, які тоді, 19 серпня 91-го року, розбовтували напалм, солярку з бензином. Так, в 91-му це не знадобилося. Це знадобилося аж в 92-му, вже під час Придністровської війни. І остаточно ми визначилися, хто наш ворог, в 93-му це в Абхазії. Ну що ж, дякую. Це була Росія. Слава нації, я кажу. Дякую. Це була програма «Тема дня». Щоб знати більше, підписуйтесь на нашу сторінку UA Крим у Фейсбуці. Всього найкращого.